увіковічили за мужність та подвиги на граніті. У Криворізькій гімназії номер 22 відкрили 3 пам'ятні дошки на честь учнів школи, які стали на захист України та віддали за неї своє життя. Один з героїв – Олександр Пшеничний. Хлопець з першого класу навчався у гімназії. Був спортсменом, займався туризмом, адже любив гори. Проте війна змінила його плани назавжди. 24 лютого Олександр став на захист батьківщини. Воював у складі артилерійського відділення зенітного артилерійського взводу роти вогневої підготовки військової частини А-1035. Проте 31 жовтня 22-го року поблизу селища Новосельське Донецької області під час виконання бойового завдання серце мужнього воїна зупинилося назавжди. Це для нас така втрата. Така втрата. Ми осиротіли всі. Сусіди, які його знали. Він не приїхав на машині, щоб не підібрав когось. Він не постукає вечором тепер в вікно і не скаже: тьотя, як ви? Дуже тяжко без нього. А його вислів: рабів до раю не пускають. Такий вірний, вічна пам'ять. Наступний воїн, чиє ім'я викарбувалося на стінах гімназії – Олег Отрубянніков. Хлопець навчався у гімназії до 2003 року. Був призваний на військову службу у листопаді 2022 року. Боронив державу у лавах 79-ї окремо десантної штурмової бригади на посаді стрільця-помічника-гранатометника. 31 березня 2023 року героїчно прийняв останній бій, тримаючи свою позицію у місті Мар'янка Донецької області. Разом з трьома побратимами дав гідний спротив на валі російської піхоти. Брат завжди був дуже спокійним, але дуже справедливою людиною. І змалечку від свого старшого брата я завжди у будь-яких моїх негараздах я чула одну фразу: «Сестра, прорвемось». Цю фразу я і почула під час останньої нашої з ним розмови. Я хочу сказати, що ми мусимо бути гідними пам'яті наших героїв. Ми мусимо продовжити боротьбу проти окупанта. Кожен на своєму місці. Кожен як може. Заради наших героїв. Третій захисник Юрій Коваленков пройшов шлях великого воїна. У 2015 році добровольцем брав участь у АТО на сході України. Мав військове звання старший матрос. З 24 лютого 2022 року Юрій відразу вступив до сил територіальної оборони Збройних сил України. Брав участь у боях на Херсонському та Запорізькому напрямках. Чоловік захоплювався карате. Саме тому у вільні хвилини на фронті організовував бійців і проводив тренування. Старший солдат кулеметного взводу РВП Юрій загинув 7 квітня 2023 року внаслідок артилерійського ворожого обстрілу в районі населеного пункту Новобахмутівка Донецької області. Був добріший чоловік. Він був дуже доброю людиною. Таких, певно, дітей немає. Він ніколи не влаштовував проблем. І найстрашніше, що коли він був в окопі, в останні хвилини його життя, до них прилетіла міна, його напарника одразу вбило. Але Юра, втрачаючи свідомість, все ж старався його витягти. Він намагався його врятувати, але не вийшло, і він загинув. Усіх воїнів посмертно було нагороджено нагрудними знаками за заслуги перед містом 3-го ступеня. Від сьогодні мужні воїни кожного дня будуть зустрічати вчителів, учнів та батьків на гранітних пам'ятках та нагадувати кожному про ціну нашої свободи. Слава навіки героям! Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.